Головою у небо, ноги йдуть по землі, без коріння, як трави чи дерева, вітер зносить і зносить, шаленіє. Чи ти чуєш серце, яке поблиз тебе? Розпинають хрести ясночолих доріг, воскрешаючи після, вже потім, наче хиститься небо, вимерзаючи гріх, викресаючи ніжністю спокій, випинають себе чорні пасма тіней і крикливо впиваються в душу, але небо все ж є, і твоє, і моє, щоб іти в світ душею, у душу.